Доброго дня. Так, далі. Пропозиції від профільних комісій, це всім нам треба попрацювати. Щодо формування плану роботи громадської ради на друге півріччя, можливо, ми її затвердимо на друге півріччя. Значить, знову так само, Петро Григорович, тебе спросити на коліні. Всі пропозиції Петру Григоровичу, ми це все діло узагальним і по принципу минулого плану роботи. Значить, нас залишилось, що в нас залишилось? Провести обговорення пропозицій зауваження профільних комісій щодо підготовки результатів формування міського бюджету на 2019 рік. Бо ми так, в принципі, це зарані було його початок. Воно у нас було написано на травень. Я Оксана Борисович, перенесемо звідси. Провести обстеження, далі подивимося мікрорайони, які там знову визначені, так? Подивимося, пропозиції дасте. І що в нас? Провести обговорення результатів функціонування нової мережі громадського транспорту за підсумками роботи за 6 місяців. Це ж, наверное, будемо робити, я знаю. Звіт, я думав, чи включати, чи не включати, до прикладу, управління транспорту взяти сюди. Перше питання. Сам не розібрався. Ну, поки не розберуться. Я поважав руку на серці кажу. Тарифи на сьогоднішній день низькі. Збиткові маршрути, ті, які раніше були самі слабі, вони не їздять. На сьогоднішній день їздять хто? До прикладу, з самого кращого маршрута сьогодні беруть двох, ставлять на той самий гірший, одним, завтра другий. Це в них відбувається. По кольцу. Щоб ніби виконувати договір, але воно ж не виходить ніяк. І чим далі, тим більше маршрутів тих, які вже не в змозі виїжджати. Дуже багато машин продається по об'явах. Коротше, не знаю, чим воно має там, до чого воно має діяти. От ще по цій реформі, от по 19-му маршруту. Його ж по реформі поміняли на вулицю Трудову. Я особисто писав, що це безглузде рішення, він там кого буде возити. Тепер бачу, водії самі поміняли, вони не їздять, вони знову поїхали по Староконстантинівську. Туди, куди людей треба завезти. Технікум, школу, садок. Питань нема, але теж дуже важко, бо якраз це 18-19, вони в мене там, я їм надаю послуги медика і механіка. Вони поїздили там по сі, які зараз взагалі не їздили, бо чорт, пусти їде. Для того, щоб запрацював маршрут, до прикладу, має так бути 12 машин на двох маршрутах. Значить, їх має бути 12. Два місяці, 2,5. Маршрут накатається. Тобто, якщо одночасно приїжджаєш, там плюс-мінус три хвилини, люди привикають і все нормально. Є сталий пасажиропотік, хто мені що не розказує. Маршрут катається. Але треба, щоб не розрив був, і 40 хвилин, не, 30 хвилин. Розрив, якщо 15, значить 15, людина знає. А вийшло, 7-15 він має бути. Ну, на хвилину раніше, на 3 пізніше. Все, нема питань. Тоді воно буде. А так, все воно важко. Я думаю, що давайте перенесемо його на вересень, це буде, напевно, на вересень перше питання в плані, ми його так і перенесемо. Оце результати цієї реформи, так званої. Може. Кого ще є, що є? Може, сьогодні, будь ласка. У нас на громадській раді при охороні здоров'я Янциловський виносить питання про створення реабілітаційного центру. Там потрібно хоча б мінімум 200 квадратних метрів, таке приміщення, як Сергій Чишин говорив, є. Це хворі після інсультів, інсульти, інфаркти, от такі, що потрібно там після ДТП, там травматизм різний. Я розумію. А Альбінос, варто обговорювати, якщо звідти від тої громадської ради перейти? Ні, це просто підняти питання, тому що це ми робили звернення, і нам треба просто... От він його на громадську раду, він його принесе. Хорошо, пишемо, цьому буде не різне, а буде звернення до міського голови. Стосовно надання приміщення під реабілітаційний центр, так? Центр? Реабілітаційний центр, так. Для хворих. Посттравматичних, інсульт, інфаркт, як там? Післяопераційні. Післяопераційні. Так же саме, якщо там реабілітація, може травма атошників. Коротше, я пишу так.
звернення до міського стосовно надання приміщення під реабілітаційний центр для хворих. І є повністю прорахувався, який цей центр буде коштувати, як його запустити, повністю все у нього все є. У мене ще також є два. Ну, звичайно, бюджет. Дві пропозиції внесіть, будь ласка, порядок даний. Ні, не комерційний, це чисто державний. Ось приходив шарлатан один, розказував тут, що він в Дубово зробить ляльку. Але зрозуміли, що це просто полтори. Він прорахував собі вже персоналу, да. Що які процедури. Від якої комісії? Ви хто у нас? Я взагалі по транспорту комісія. Транспорт, так. Ну я не голова комісії. Ну яка різниця? Ні, я просто перше питання хотів би, щоб внести в порядок денний. Місяць назад рішення міської ради було прийнято рішення про конкурс ЖЕКи. Зараз іде резонансна справа, мікрорайон виставка Озерне Заріжжя. Сереж, ти пізно прийшов, воно є під. Щоб ми сьогодні в 19-й годині відбудуться збори мешканців, там і буде і Лабазюк, і депутати міської ради, всі будуть зустрічатися. Сьогодні чи коли? Так, в 19-й годині. І мною, а ти можеш там побути чи ні? Я буду там, я все зафіксую. Я сам подав заяву до суду ще в п'ятницю про скасування рішення міської ради в забезпеченні позову. Але мені було відмовлено, але я завтра, післязавтра візьму з антимонопольного комітету відповідь і знову подам до суду. Я так і іначе буду добиватися не вирішення, а визнання рішення недійсним. Тобто це прошу, щоб було вписано. Ну і, відповідно, щоб ми... Звернення до міського голови щодо ситуації, яка склалася з ОМК «Заріччя» та приватним регіонівським підприємством. Так, дякую. І друге питання стосовно... Так, як мені диктували, я так писав. Друге питання стосовно цієї резонансної справи по Миколаєву. Ну, це спокійно по цій справі, хоч я зараз надам вам інформацію, і не танцюйте на крові, не танцюйте, ребята, на крові, не лізьте там, де вас не просять. Все ж є, ніхто ніякі результати не спотворює, експертиза все є. Сергій Володимирович, доповідаю. Да. На автомобілі Nissan Leaf, на робочий час, керівник департаменту використовував машину в своїх цілях. За результатами експертизи. Невеликий, але 0,6, це сп'яніння, бо у нас тільки до 0,2, з 0,61 у нього 0,2. Так? Неробочий час використання особистих цілях є. Тобто винуват по саму шиї, правильно? І трупи є, так. І гіршого наказання, я рахую, як воно є. З тим жити, то так. І сім'я не збулася, як я планувалася. Я погоджуюсь з вами. І діти, і те, і все. Куди ще треба лізти, і що тобі ще треба? Ведеться слідство, запобіжний захід прийнятий, кажу. Не робіть того, що не можна, бо Господь Бог там все бачить. Я і кожен отримає те, що хоче. Розумієш як? Правильно. От коли робити людині на зло гірше, неважно яка ситуація. Дуже. Кожен з нас може бути в такій ситуації, хай Господь Бог боронить, щоб воно таке було. Понимаєш? І коли подивиться цю писанину, я взяв би пулемет, щоб бувати, розстріляв би чортові матері, оцих писателів. Правильно. Які, вибачте, ніфіга не роблять, палець об палець, от тільки пишуть, які вони діятелі. А що сам в житті зробив один і другий? А що там писати, що там є? Ні, яка, ну, все ж зрозуміло, нема питань. Я з вами погоджую. Автомобіль, значить, розказую далі. Автомобіль був придбаний через конкурс на моє підприємство. Далі, згідно рішення сесії, переданий департаменту освіти. 11 травня він був переданий з актами, зі всім. Розбираються слідчі, розбираються криміналісти. Є суд, є адвокат, є все. Все. Поясніть тоді, будь ласка, раз це на вашому підприємстві. Це не на моєму підприємстві. Якщо ви розумний щастя з тим самим. Я вас що... запитую. Запитую. Я просто хочу знати, дивіться. Прошлий раз, коли Кривак зробив теж вечірній час, був зроблений на що нетверезому стані. Слава Богу, ніхто не загинув. Але якби ми тоді прийняли рішення про те, що неправильно був випущений автомобіль, що він... Сереж, не... ти вивчив або матеріальну базу, бо не плити, як з дуба впав. Скільки годин що неправильно випущений? Ти дядя. Що це ти дядя? Ти що, небудь зображаєш чи ні? Що це дядя? Ну, тому що автомобіль випускається вранці. Через медика механіка. І заїжджає його записку, коли він заїжджає. Якщо він сам сів за руль, то де його то має ловити? Неправильно випущений. Якщо не знаєте, щось питайте, люди. Ви як чому баради, ви обзиваєтесь? Я не поняв. Чому ви обзиваєтесь? Ви зараз як посадова особа говорите. Я ще раз говорю, ви виридаєте там як барани в тому. Хто виридає? Ви читаєте, до кого зараз звертаєтесь взагалі? Як до кого? До тих, хто пишуть в інтернеті. От те саме, що ви говорите. До чого тут це? Як це до чого? До того.
Значить, це все нормально робиться. Ні, це є правила. Які правила? Якщо він виїхав і він не заїхав, то що підприємство автотранспорт? Що я можу зробити? Я тільки констатую факт. Що ми можемо, ну, ви можете, як керівник підприємства, сказати одне слово. Що автомобіль цього, як Миколаєва, виїхав в 9 ранку такого-то числа. Розказую ще раз для танкістів. Для танкістів не потрібно. Автомобіль не виїжджає. Ви трошки поважайте себе в першу чергу. Понімаєте чи ні? І не провокуйте, щоб на вас кричали. Для танкістів. Ти слухай, зараз вийди звідси, на то весь крик закінчиться. Добре, я вийду, звісно вийду. Не запрошували. Тебе сюди не запрошують? Чого це запрошують? Я також маю право сказати свою думку. Але ж ти фігню займатися не треба. Розказуй, що автомобіль в департаменті, я до нього нічого не маю, він до мене. То от що я хочу знати, я не працівник вашого. Я тільки що сказав, а ти про те цей бред. Це не бред. Ви просто маєте доповісти, сказати, що люди добрі, машина виїхала в 9 ранку, я про нього не сумнівався. Вона була абсолютно здорова і згідно рішення такого-то поїхав Кривак за рулем. Все. Чекай, Кривак за рулем. Причому? Ми ж говоримо за другу машину. Ти ж за Нісан ліфт питаєш. І за ліфт, і за ту. А я кажу, що до того нічого немає, тому що автомобіль переданий в департамент освіти. Що я маю, до чого він від мене? Він виїжджав з департаменту, чи звідки він там виїжджав? От чому питання? Нічого тут немає такого. А ви ж цього не щоб знаєте, ви... а ліпитеся. Та ви теж нічого цього не говорите, то ви скажіть один раз і все. Сядь, подивися. Слідуйте, дорогі, Грамотєєв. Да, слідуйте. Грамотєєв. Тому але що безкарність має бути покарана. Сережа, там більше того. Після того, як Кривака зловили, було засідання... Кривак по сьогоднішній день буде пішки, щоб ти знав. Або ні, зна свої батьки. Я дуже чудово це розумію, але в мене друге питання. Чому Миколаєв звільнений за власним бажанням? Та я не звільняю і не приймаю, Сережа. Ну от то ми можемо це питання поставити? Питання не по окладу. Поняв? Я кажу, тобі хочеться що? На крові потанцювати? Танцюй. Я не хочу на крові танцювати. Я хочу просто, щоб не було безладу. Все. Так всі так хочуть. Сережа. Треба робити висновки, чому Сережа так відбувається. Ну, це в прокуратурі заяви. Є спеціальні органи, які ці висновки зроблять. Сережа. Я знаю, куди звертатися. Сережа, послухай сюди. Сережа, да. Іде слідство. Буду зроблений висновок. Що тобі ще треба? Що ти хочеш зробити? Все. Воза впереді коней поставити? Я не хочу воза впереді коней. Ну то дурне питання задавай це раз. Якщо задаєш, не знаєш, то спитай в коридорі, скажи, як? Розкажіть мені, як? То-то-то. Це вже всім було розказано, що автомобіль переданий і він виїжджав не за ТП. Хоча я навіть міліція думав, що він на ТП. Приїхали зранку, самого ранку в мене. Раз всі журнали, хлоп-хлоп, всі виїзди заїзди в мене є, цієї машини в мене вже нема, бо вона в мене не їздила. Я кажу, ребята, вона передана туди, вона звідти виїжджає. А, ну все. Тоді ми туди. В них є свої шляхові листи, в них є журнал реєстрації, в них все є так. Ну, нічого би поганого не відбулося, якби на громадській раді це все всім пояснили. Я ще раз кажу, на крові танцювати не будемо, танцюйте самі. Сережа, це не громадська рада, це справа в тім, що є порушення, ну, були порушення. На сьогоднішній момент всі автомобілі, вони повертаються під, ну, які належать до автотранспортного підприємства. Ні, вони всі зараз так. А ті, ну, наприклад, є автомобіль 2104 ВАЗ і Газель управління культури. Вони стоять в мене, в міському будинку культури, в мене є гараж. Це випускає них, наш заводовець. В них, вони обслуговуються, медиків, механіка щоденно. Це наш, так, кожне управління. Те, що одразу після Кривака, і в нього забрали машину, йому не дозволили користуватися. Було жорстко поставлено, те, що Миколаїв не послухав, то це, в принципі, проблема вже навіть... Ти розумієш, більше голову треба почав мати, як п'яному дітей, може, ніж писати зараз. Що писати? Більше, от Олександр Сергійович, коли писав це розпорядження останнє, він сам себе поставив в незручне становище, бо змушений був написати, що заборонити використовувати позаробочий час. Його і так не можна використовувати, в цих законах написано, ще не можна, але він змушений був написати, бо один діятель, а потім ще один. Так, точно так. Значить, на сьогоднішній день, розказую, всі посадові особи або їдуть громадським транспортом на роботу, або якщо мають свої, їдуть свої. Автомобілі раніше 8 не випускаються, з 8 до 9 випуск автомобілів, з 18 до 19 заїзд автомобілів. Все. Є журнал, є механік, я є все. Написано, розписано, абсолютно все, чот-то-чот. Це треба їхати там на збори в Гречани на 7 годин вечора, їдьте чим хочете, до 7 машина має бути в мене. Все, в гаражі. Зараз чітка система, вона в мене і була, бо в мене був випадок ще... Ще чисто поясніть одне питання. В Миколаєва був водій чи ні? Був. Що ти будеш казати? Сереж, розказуй. Ні, ну був чи ні? Він не в мене працював.
Не в мене, він в департаменті на балансі автомобіль, знаєш? Ага, тобто він не з вашої території виїжджав? Серьо, ну то ж не зі мною. Я ж тобі кажу, з департаменту освіти, розумієш? Я понял. Так, водій в нього по штату був. Все, дякую. Так, кожен автомобіль є водітель. Давайте щось хороше думати. Так, значить, чекайте, стосовно приміщення під реабілітаційний центр для хворих і для хворих післяопераційних, так? Так. Для операції. Після травм, там не тільки після операції, там взагалі посттравматичних відновлення, які потребують. Тичних і так далі. Захворювання. Я придумав. І те, де є. Можливо, він зробить зразу презентацію, що він напрацював, як це має виглядати, штат там. Ні, питань немає, просто... Відготовиться все повністю запустити. Хай обґрунтує, для чого це? Пане Богачу, зачитайте, які ми рішення, які ці питання виносимо, і все. Ні, Сереж, я буду читати в кінці. Я читаю все по порядку. От якби ти своєчасно прийшов не на п'яте питання, а на перше. Ну, я... Все чув. Ти в кінці підійдеш, я тобі покажу. Та я біжу на збори. Так, звіт голови перший, за їх роботи, звернення до міського голови про нічну торгівлю алкоголем, два, третє, щодо ситуації ОМК «Заріччя», три. Це третє питання. Так, про дотримання законодавства питань містобивання охорони, там, обстеження мікрорайону Лезнево. Це стосовно чого? Лезнево обстеження. Так, як ми робили, обстеження і пропозиції. Пропозиції для міського голови, що там треба зробити в мікрорайоні. Чотири – звернення до Національної поліції стосовно факту викрадення документів садівничого товариства, в той же раз жіночки це прикладали. Я поняв, поняв, да. Це п'ять, Надія – три. Пропозиції від профільної комісії щодо формування плану роботи громадської ради на друге півріччя. Це шість. Сьоме – звернення до міського голови на дня приміщення про реабілітаційний центр. Це сім. І різниця – вісім. Ну, поки ще може ще хтось щось запропонує. Все, дякую. За порядку денного. От і все. Давай поїдь цей. Я все зафільмую. Все, щасливо. Громадської